Так. Людмила Семеновна, это вы ходили вчера с 8 А в театр? Ну, по-перше, не я з ними, а вони зі мною. А по-друге, я вам нічого не буду розказувати. І не надо. Я вже виніс вам виговор. Догана! Петро Олексійович, дозвольте, я все поясню. По-перше, я їм не дозволяла брати з собою алкоголь в театр. Так, це я їм його купила, бо в магазині ж без паспорту не продають. Але в театр нікому не дозволяла брати з собою. Тільки Петренку, бо він же відмінник. Интересно. Но я вообще-то о другом. А, ви про квитки. Петро Олексійович, при всій повазі до вас, мені здається, що наш український театр трошки недооцінений. І тому нема нічого страшного, що я накинула 50 гривень зверху на білет. Да. Но я вообще-то о другом хотел с вами говорить. А, ось ти про що. Приревнував мене, так? Не переживай, Петя. В мене з тим чоловіком нічого серйозного не було. Так, легкий флірт. І що це за мужчина? Да, щасливчик, який купив квитки в театр поруч зі мною. Ми з ним зустрілись поглядами, і потім у нас все почалось дуже стрімко. Він не втримався. Ну, ще б він втримався, коли я його на себе тягну. І ненароком для себе поцілував мене. Даже так? Я не скажу, що це був найкращий поцілунок в моєму житті, але глядачі тричі викликали нас на біс. Людмила Семеновна, виговор я вам виніс за те, що ви пішли в театр на лісову пісню, в то время, як по програмі повинні були пойти на Наталку Полтавку. Ви про це? Категорично погоджуюсь. Неприпустимо для вчителя робити такі помилки. Готова понести покарання. Паслюки!